можливо, бачили все, що тут траплялося на цьому місці. І ми переживали і з мікрофонами, і з тим, щоб гітара звучала, і все, щоб звучало. І одне, що я розумію в таких часах, коли не все виходить, як хочеш, ти просто розумієш, що це взагалі не в твоїх руках. І наше життя не в наших руках. Це все в Господніх руках. І перед тим, як ми будемо співати, просто моліться, моліться Бога, моліться за молодь. Можливо, ми не думаємо за цих людей, які там сидять, наші technical people. Будемо благословляти їх. Багато разів ми не думаємо про них. Тільки коли щось трапляється погано, тоді всі задивляться. Моліться за них, благословляйте їх, бо без них нічого не можемо. Ми не можемо співати тут на цьому місці. І так, давайте разом піднімемося і прославимо Господа. Прощу.
Слава Господу! Дорогое служение, дорогие братья и сестры, за этот вечер и за милость Божью. Я думаю, что каждый человек, который пришел на это место, он испытывает радость, потому что он спасен и омытый святою кровью Иисуса Христа. Слава Ему! Мы будем молиться и просить благословения на это служение. Сегодня с нами молодые люди, которые славят Господа. И мы благодарны, что они сегодня здесь, на этом месте. Мы благодарны, что они не находятся дома, но они не находятся в других местах, которые не угодны для Господа, но они сегодня в церкви. Для того, чтобы прославить, для того, чтобы возвещать весть о спасении, для того, чтобы воспеть Ему песнь хвалы. Мы благодарим за время благоприятное. Мы благодарим, мы видим, что погода меняется, сезон осенний, он уже вот наступает. Я думаю, что сегодня мы радовались, когда увидели дождь, возможно, прочувствовали дождь, возможно, дышали этим воздухом свежим, потому что мы нуждаемся в этом в Калифорнии. Я хочу прочитать перед нашей молитвой с 5-го псалма, 7 стих. «А я по множеству милости Твоей войду в дом Твой, поклонюсь святому храму Твоему в страхе Твоем». И также 11 и 12 стих. «И возрадуются все уповающие на Тебя, вечно будут ликовать, и Ты будешь покровительствовать им, и будут хвалиться Тобою любящие имя Твое, ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благословением, как щитом венчаешь его». Давайте мы помолимся и попросим благословения на это служение. Аминь. Всемогущий Господь и Бог наш, мы предстали пред величием Твоим, и мы благодарны за это время, за этот вечер, за Твою милость, которая обновилась для нас. Мы пришли в этот дом прославить Тебя, возвеличить, поклониться Тебя, благодарить Тебе за все милости и благости Твои. Мы просим о нашей молодежи, мы просим благословения на них. Наполни их сердца, их уста Твоей славой. Прими всю славу, прими благодарность. Благослови проповедующих, братьев наших молодых. Благослови их тех, кто будет переводить. Благослови все это служение, благослови каждое сердце, чтобы оно ликовало сегодня и благодарило Тебя. Ибо Ты достоин славы и поклонения, Господь и Бог наш. Мы благодарны Тебе, воздаем Тебе всю славу и честь во веки веков. Аминь. Тебе не замінить.
розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаючи підкріпляєш, хай помине подяка тобі за щедроти і вічну милість, і Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моєї радість, я любові твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любові твоєю живу. Моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ісус, ти мій кращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду, ти поможеш мені мій пасти, для душі мій спокій в тобі. І вона моя спаситель, підкріпляєш у боротьбі. І любові душі втішитель, я любові твоєю живу. І вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить. Я любові твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не Слава Богу, дорогі брати та сестри. Будь ласка, моліться, я хвилююсь. Вже довгий час не стояв тут, а, і, можливо, не такий готовий, як можу бути. Бог до нас добрий. Сьогодні ранішнє зібрання було благословіння, я надіюсь, для всіх. Для мене воно було дійсно благословінням. Тиждень проходить в школі, на роботі, в дорозі. Багато що трапляється, багато що ми бачимо. Багато проблем, багато питань, і деколи великий нагруз на молодіж нащодо думок в школі, як рішати ці всі проблеми, як все здати, все зробити. Бог до нас добрий, Він нас зберігає, благословляє нас, Йому слава. А новий місяць у нас, Бог ще один вечір нам дарує, і ми розпочинаємо. Я вже не знаю точно, чи це молодіж, чи це вся церква. Ну, розпочинаємо цю тему, це питання, хто такий є Ісус? Хто такий є Ісус? Будь ласка, відкриємо разом Євангелія від Матфія, 16 глава. Матфія 16, із 13 вірша по 17. Прийшовши Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, сина людського?» Вони ж відповіли: «Одні за Івана Хрестителя, одні за Ілью, інші ж за Єремію або за одного із пророків». Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець». Дуже знакомі нам слова, ми цю історію дуже багато разів чули в нашому житті. Тут інтересне питання запитує Ісус своїм учням. Він
Багато хто в цей час вже в історії, багато хто вже говорить про Ісуса цього із Назарету. Вже ціла Юдея, цілий Єрусалим шумить цим питанням, хто такий Ісус? Звідки Він прийшов? Для чого Він прийшов? Яка Його ціль у своєму житті? Що це за слова Він проповідує? Звідки Він силу цю бере? Але в цей момент Він питає своїх учнів, за кого вважає мене народ? І хто ви думаєте, я є? І тому сьогодні я хоч маю бажання таке розділити це місце на три таких пунктів. Три питання. Хто такий Ісус у цьому світові? Так як Він запитав перше. Друге, хто такий Ісус у нашому житті? Багато хто буде говорити на цю тему, і багато що ми будемо чути, якщо Бог нас дарує нам життя цей місяць. Не хотів би просто зачепити цю тему так. І третє, хто такий Ісус насправді? Є така історія, я шукав її на інтернету, і кажуть, що вона і оригінально з Індії. Ну, я думаю, може, молодь більше її чули. Є такий момент, коли є ці чоловіки, вони сліпі, і вони всі біля слона. І кожен якось хоче пізнати, що це таке, вони трогають, але вони сліпі, вони не бачать. Один ногу бачить своїми руками, другий ніс слона, другий має ці роги, які на слона обично. І кожен хоче доказати, що він знає, що таке це іменно, що він чувствує. Ця історія дуже часто має різні значення. Ну, якщо ми пороздумуємо, кожен із нас маємо свої думки на що, хто такий Ісус. Цей світ має свою думку, хто такий Ісус. Кожна релігія має бажання якось так, якби завоювати це ім'я і собі придбати, як релігія. О, Ісус наш пророк, но Він наш, но Він ваш. І кожен із нас, можливо, теж має цю боротьбу з цим ім'ям. Хто такий Ісус? Біблія дуже багато про нього говорить. І ми розглянемо на це теж. І тому перше, що учні кажуть на цю відповідь до цього питання? Хто такий Ісус у цьому світові? Вони вперше кажуть, що люди кажуть, одні за Івана Хрестителя кажуть. Хто такий був Іван Хреститель? Люди його бачили як проповідника. Проповідник, який мав особливо він мав два пункти таких великих, два проповіді. Покаяння, розкаяття в гріхах і Царство Божого. Він проповідував, кайтеся, віруйте в Євангелію, бо Царство Боже наблизилось. І цей світ, вони побачили Ісуса, вони подумали, що це так, як Іван Хреститель, який прийшов назад із мертвих. Другі казали, що це Ілія. Хто такий був Ілія? Він був дуже великий пророк, знаменитий пророк між народом. Він обично мав слово від Господа. Люди, які жили матеріальним життям і мали якісь духовні бажання якісь, ходили в храм, в Єрусалим, вони завжди хотіли чути від Бога слово. І був такий Ілія. Пророк також від Бога мав всякі знаки і творіння. Всякі чудеса були від пророків. І тому люди вважали, що Ісус був як пророк, цей великий. Або за одного із пророків. Люди, які ще не вирізнили або це Іван Хреститель, або це Ілія, казали, він мусить бути із пророків. Вони не рішили, хто то такий. Якщо подивитися в цих дуже великих релігій в світі, просто запитати просте питання, хто такий Ісус? Кожен бажає так якби забрати або придбати Ісуса до свого колективу. Кожен хоче сказати, що, наприклад, мусульмани, вони вважають, що Ісус, Він дуже великий пророк.
В їхніх писаннях навіть написано, що Ісус в деяких мірах набагато вищий пророк, чим їхній любимий Мухаммед. Получається, кожен хоче Ісуса. Друге питання. Хто такий Ісус у нашому житті? Чи ми дуже такі різні від тих людей, які жили тоді, коли Ісус ходив по цій землі? В своїх молодих руках, такі, які я є зараз, молодий, я бачу, що ми так і так питаємо такі самі питання. Я кожен день, коли просинаюся і маю можливість подумати, хто такий Ісус у моєму житті? Чи він є такий великий проповідник, коли ми читаємо, наприклад, Матфія, 5 глава, 6, 7, який, коли ми чуємо його слова, ці слова, вони нас осуджують в наших гріхах, подібно до Івана Хрестителя. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Чи його слова, вони так, як замежують наші матеріальні бажання? Ісус часто говорив, люди, думайте про те, що в небесах. Думайте не про те, що в цьому світі. Він на горній проповіді говорив, не переживайте за те, що ви будете їсти, або за те, що ви будете вдягатися. Бо ваш Небесний Отець вже знає, що ви будете просити в Нього. Він знає, що вам потрібне. Чи Він є тою замежею нашим матеріальним бажанням? Багато хто бажає бути багатим. Багато хто хоче мати щось в цьому світі. Чи Ісус являється той великий проповідник, який стоїть проти нас в тому? Чи Ісус являється в нашому житті як той великий пророк, який кожен раз його, ми якось пересікаємо з ним або в Слові Божому, або в проповіді, або в розговорі? Він кожен раз має якусь мудрість з нами поділитися. І нам так інтересно, але ми далі йдемо в своєму житті, так якби ми його ніколи не бачили. Чи він являється той пророк, який, як ми бачимо в Старому Заповіті, часто Бог говорив через них, а народ не чули, а народ не бачили, а народ був сліпий. Чи ми такі? Чи ми так вважаємо Ісуса? Чи ми дивимося на нього так, як якийсь чудотворець? Той, що може чудеса творити, той, що робить щось там, в тих країнах, де біда, в Індії, в Африці, де люди, які сліпі, бачать. Чи ми бажаємо, що бачити його тим, хто, коли нам голова болить, за нас помолились, і в нас більш не болить голова. Незважаючи на те, що наша голова болить за якісь причини. Це всі просто приклади. Є категорія людей, які не знають, як рішити, хто такий Ісус в моєму житті. Я не знав, як це виразити на українській мові, і тому я пішов на інтернет. Чи ми вважаємо Ісуса як торговий автомат, до якого ми можемо підійти і нажати деякі кнопочки, і придбати якісь матеріальні речі, які ми бажаємо. Ми не вирішили, хто такий Ісус в нашому житті. І ми хочемо прийти до Нього і так якби попросити, що ми не захотіли, і ждемо, щоб Він нам дав. А коли Він не відповідає на наші питання, ми відходимо так, як дитина, бо нам не дали те, що ми хочемо. Чи ми вважаємо Ісуса як наш квиток з цього світу і в рай? Це питання, яке я питаю себе кожен день. Моє бажання і віра моя веде в ту сторону, що Ісус набагато більше, ніж ці слова. І тому ми давайте будемо звертатися в Слово Боже. Хто такий Ісус насправді? Ким Він має бути в нашому житті? Ким побачить Його цілий світ, коли Він прийде? Він є Творець. Він є той, який являється джерелом життя. Він є джерелом правди, істини. Та Він є джерело любові.
Відкриємо разом Євангелія від Івана. Перша глава. Івана, перша глава, перші вірші. Спокон віку було слово, а слово в Бога було. І Бог було слово, воно в Бога було спокон віку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Пропускаючи то до 17-го вірша. Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. В англійській мові нема середнього полу. В українській мові є воно, світло воно. А в англійському переводі тут ясніше в тому смислі пише «He was the beginning», «He was in the beginning», «He was the word». «Він був слово». В українському переводі виясняється в 17-му вірші, що це через Ісуса Христа, що це не воно, а це Він. І тому Він був спочатку. Ми часто, коли молоді в недільній школі, чуємо про нашого Творця, про нашого Бога, коли Він все творив, коли Він говорив своїми словами, і всі ці галактики, вони почали існувати якось. Ми уявляємо Батька, Бога, Отця, як той, що створив нас. Але в цьому місці пише про те, що Ісус був там. Що Ісус був той Творець. Що Він є джерело життя. Слава Йому! Далі написано 18 глава того ж самого післання. 18 глава Євангелії від Івана, 37 вірш. Ісус стоїть перед Пилатом і перед всім народом, і перед всім світом. 18 глава, 37 вірш. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Ісус є джерело правди. Чи це є правда у нашому житті? Чи ми дійсно віруємо в ці слова, що Ісус є правда? В своєму житті я часто, не часто згадую це питання і собі питаю це. Але якби я так вірив в ці слова, можливо, моє життя було б по-іншому якось. Ми часто, як люди, ми віримо неправду. Ми чуємо неправду і ми так як на крючок йдемо на це. І потім часто в нас неудачі. Часто ми обмануті. В нас часто бувають болі всякі. Ісус є джерело правди. Івана 14 глава, 5 і 6 вірш. Ісус розмову має з своїми учнями. 14 глава, 5 і 6 вірш. Івангелія від Івана. Говорить до нього Хома: «Ми не знаємо, Господи, куди йдеш? Як же можемо знати ту дорогу?» Шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус є, був, є і завжди буде джерело правди. І останній пункт. Івана 3 глава. Будемо молитися після цього. Івана 3 глава, 16 по 18 вірш. Говорячи з Никодимом вечором, де ніхто вже не бачить, Ісус має розмову з Никодимом. «Так, бо Бог полюбив світ,
що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Він є джерело любві. І на заключення, ми будемо дуже часто чути, ким вважають люди в цьому світі Ісус. Хто такий Ісус? Часто ми чуємо ці відповіді на це питання. Ми будемо боротися з цим все наше життя, можливо. Іменно хто такий Ісус? Якщо ми маємо нашу віру в Ньому, то ми будемо завжди радіти і згадувати Його славу. І надіятись на той момент, коли Він прийде за нас, і коли ми Його знову побачимо. І кожен день в нашому житті ми можемо бачити в Слову Божому, хто Він є такий. Моє бажання для себе і для нас, щоб ми читали Слово Боже. Світ має багато що сказати. Ми деколи не знаємо ту правду. Але в нас є Слово Боже, де ми можемо знайти, хто такий є Ісус. Він є Ісус Творець, джерело життя. Він є Ісус джерело правди. Він прийшов, щоб сказати своє слово насчет правди. І Він є Ісус, джерело вічної любові, який вмер за нас, зайняв наше місце, щоб ми могли бути на цьому місці в цей вечір. Нехай Йому вічна буде слава. Давайте поклонимось Йому. Слава Йому. Амінь. Дорогий наш Ісус, ми славимо Твоє ім'я, ми дякуємо Тобі, що сьогодні, в цей вечір, в цьому місці Ти і Твоє ім'я знатне, Господь. Ми є Твій народ, ми є Твоя церква, і ми чуємо Твій голос. Ми вдячні Тобі, Ісус, що сьогодні ми чуємо Твоє ім'я, і не те, що в цьому світі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що сьогодні ми маємо Твоє Слово, в яке ми можемо вдивлятися, або дивитися, шукати, читати, мати правду в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Ісус. От дякуємо Тобі, що сьогодні Ти нагадуєш нам, що Ти є джерело життя, що Ти є джерело правди, що Ти є джерело любові. Нескінченний Бог Отець, ми славимо Тебе. Ми славимо Тебе, славний, славний Ісус. Ми хвалу Тобі віддаємо, Ісус. Наша молитва в цей вечір, щоб ми не були, Господь, так як Пилат, коли він стояв перед Твоїм лицем, Ісус, він запитав це велике питання. Що таке є правда?
І він не ждав відповіді. Він повернувся і пішов. Сьогодні правда перед нами. Сьогодні ти є живий. Сьогодні твій дух живе в нас. Господи, дай, щоб ми не обернулися і не пішли в другу сторону. Но щоб ми почули твій голос. Щоб ми схилили своє серце перед твоїм лицем. І щоб жили для тебе. Благослови це служіння, так як ти благословляєш його сьогодні. Хвала тобі, честь тобі і слава тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Дякую.
святуха самотність наповняє. Коли для дороги життя вже немає сил, знову схомлений зір до небес висоту звертаю, на тебе я чекаю, до тебе, лиш до тебе прийду хвилини злі, до тебе. Жалі, і в радісні хвилини завжди радієш ти зі мною, як добре бути поруч із тобою. Слава Богу, церква. This month's topic, it kind of threw me off a little bit. Сьогоднішня тема It's no good. Sorry. Я більше переживаю за Біблію, ніж за те, щоб перекласти. This month's topic was kind of threw me off a little bit because when I read it in Russian, it seemed very different from what I read in English. Ця тема цього місяця мене трошки так якби відвела в сторону, тому що те, що я прочитав по-англійськи, вона ніби не сходиться з російським. And in English it has it's in Proverbs and it talks about who will hold back those who are stumbling to the slaughter. І в англійському це знаходиться в книзі притчі, там сказано, що хто той, хто буде назад піднімати тих, що приречені на заріз. And this month I presume that it will be many sermons are actually talking about how to hold back those who are stumbling. Я думаю, що цього місяця багато проповідей якраз будуть присвячені тому, як відноситися до тих, хто спотикається. But my focus, I want to speak to the ones who are stumbling and to those who will hold them back. Але я хотів би говорити про тих, хто спотикається, і про тих, хто будуть їх підтримувати. It is no secret that a saint falls in his life. Не секрет, що святий падає в своєму житті. Even the righteous can sin. Навіть праведник може згрішити. But the righteous can also get up. Але праведник може також і піднятися. By the grace of God. По благодаті Божій. You see, Jesus did not give us a spirit of compromise. Ви бачите, Ісус не дав нам духа компромісу. So what is compromise? Що ж таке компроміс? It is the one who negotiates something to the true value. Це той, котрий he bargains. He bargains with the true value. For example, той, котрий намагається
торгуються. Торгуватися із справжньою цінністю. For example, if I wanted to sell my car for $10,000, якщо я, наприклад, хочу продати своє авто за 10 тисяч доларів, and the buyer comes to me and he says, I will give you 9.5. І продавець, покупець приходить, he gives me 9,500. І він дає мені 9,5 тисяч. And I say, okay, that's fine, just take the car. І я кажу, добре, забирай машину. I've compromised $500. Я поставив на компроміс $500. My value was 10,000. Моя ціна була 10 тисяч. I sold it for 9,500. А я продав за 9,5. You see, but the scripture tells us that we are not given a spirit of compromise. Бачите, але Писання каже, що нам не наданий дух компромісу. We don't negotiate with the righteousness. Ми не торгуємося справедністю. And so we have been given a spirit of an overcomer. І нам є наданий дух переможця. Let me show you what a life of just a compromise of 1% looks like today. Дозвольте показати вам, що представляє собою життя компромісу хоча б на 1%. That's no phone service for 15 minutes a day, each day. Це тоді, коли немає телефонних послуг кожного дня на протязі 15 хвилин. That's 1.7 million pieces of first class mail lost each day. Це 1.5 і 7 десятих мільйона пошти, яка є втрачена кожного дня. 35,000 newborn babies fallen to the ground or miscarried. Це 35 тисяч новонароджених дітей, які doctors will drop, які падають на підлогу. Or 200,000 people getting the wrong drug prescription in a year. 200 тисяч людей, які отримують неправильний рецепт по ліках. Unsafe drinking water 3 days a year. І це є нездорова питєва вода 3 дня в рік. See, this is only 1% of compromise. Дивіться, це тільки 1% компромісу. Out of the 100. Із 100%. Compromise always ends up costing us something. Компроміс, він завжди закінчується тим, що він нам чимось коштує. It is never free. Він ніколи не безплатний. And I'm not talking about living a perfect life. І я не говорю про те, щоб ми жили досконалим життям. I'm talking about when we compromise our righteousness given by Jesus Christ. Я говорю тоді, коли ми ставимо під компроміс нашу праведність, яка надана нам Ісусом Христом. A life with compromise is like a building without a foundation. І життя з компромісом це так як будівля без фундаменту. And so David, King David, he asked this question in Psalm 11. І тому цар Давид, він запитує слідуюче питання в 11-му псалмі. If the foundations are destroyed, якщо зруйновані основи, what will the righteous do? То що зробить праведник? And I think that as a father, he probably asked his sons that very question. Я думаю, що як батько, він питав своїх синів це саме запитання. When your education system that you relied on beginning to shake, коли ваша освітня система, на яку ви покладаєтеся, починає хитатися. When your economy is shaking, коли економіка хитається. When your morality is shaking, коли ваша мораль хитається. What will you do as the righteous person? Що ви будете робити як праведний чоловік? What is your response? Яка ваша відповідь? And I think that after King David had died, я думаю, що після того, коли цар Давид помер, King Solomon, he writes a book of Proverbs. Цар Соломон написав книгу притч. And I think in a way he kind of responds to his father's question. Я думаю, що якимсь чином він відповідав на запитання свого батька. And he writes in Proverbs 18. А він пише в книзі притч 18-му розділі. The name of the Lord is a fortified tower. Що Господнє ім'я це є сильна башта. The righteous run to it and are safe. До неї втече справедливий і буде безпечний. You see, Solomon understood the foundations of God are strong foundations. Бачите, Соломон розумів міцну основу, яка є в нашому Бозі. And that is where you and I should be or should want to be. І це там, де ви і я повинні знаходитися. God's foundations have no compromises. Божа основа, вона не має компромісів. Now in God's construction school, тепер, коли ми знаходимося в Божій школі будівництва, he does not only have a strong foundation for the righteous and a strong tower for refuge.
Це не тільки, що ми маємо міцну основу для праведних і сильну вежу для безпеки. But God also has strong walls of protection for his children. Але в Бога є також міцні стіни для захисту своїх дітей. I want us to read from Proverbs 22, verse 28. Я хочу, щоб ми прочитали із 22-го розділу притч 28-го вірша. And scripture tells us, do not move the ancient landmark that your fathers have set up. І Писання каже, не пересувай вікової границі, яку встановили батьки твої. What does the scripture mean by ancient landmarks? Що має на увазі Писання, коли говорить про вікову границю? I want us to look at a different narrative that scripture gives us. Я хотів би подивитися на інший вимір, який дає нам Писання. And it is a life of three young men. І це життя трьох молодих людей. They were three influential men. Це були три впливових чоловіка. And they were unwilling to bow down their knee at any cost. Не бажали вклонятися на свої коліна за будь-яку ціну. Their names are Shadrach, Meshach, and Abednego. І ці імена – це Сидрах, Месах і Авденаго. You see, when King Nebuchadnezzar decided that he wants to be worshipped, і бачите, коли цар Навуходоносор вирішив, що йому слід поклонятися, he built this golden image, він збудував цього золотого бована. And he collected all the people that he can find that were under his providence. І він зібрав всіх людей, яких він міг знайти під своїм правлінням. And he said, when the music is playing, а він сказав, коли буде грати музика, whenever all these lyres are being played and the flutes and the bagpipes and everything's happening, коли всі ці музичні інструменти будуть грати і все буде відбуватися, I need you to get on your knees, я хочу, щоб ви схилили свої коліна and worship that image. І поклонялися ось цьому образу. And there were these three men, we know the story, these men were not willing to bow down. І ось були цих три чоловіки, і ми знаємо історію, вони не бажали поклонитися. And some people came to the king and said, listen, there are these three in your kingdom who are unwilling to bow their knee. І деякі люди прийшли до царя і сказали, ось є троє у твоєму царстві, які не бажають вклонятися. And I want to pick up the story from verse 14, chapter 3 of the book of Daniel. Я хотів би, щоб ми заглянули в цю історію в книгу Даниїла, третій розділ із 14-го вірша. Nebuchadnezzar answered and said to them, to these three men, is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the golden image that I have set up? Now, if you are ready, so he's given him a second chance here. He said, if you are ready, when you hear the sound of the horn, pipe, lyre, trigon, harp, bagpipe, and every kind of music, fall down and worship the image that I have made. So if you do, he said, well, then good. But if you do not worship, you shall immediately be cast into a burning fiery furnace. And who is the God who will deliver you out of my hands? Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If this be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of your hand, O king. But if not, be it known to you, O king, that it will not, that we will not serve your gods or worship the golden image that you have set up. Now the story is unique in two ways. Ця історія унікальна двояко. First, we get to see the heart of this world, what King Nebuchadnezzar represents, how they see our faith so often. Say it again. It's King Nebuchadnezzar, in a way, represents how this world sees our faith. Це цар Навуходоносор, і цей він представляє, як цей світ бачить нашу віру. And secondly, і друге, we see that true faith is something worth holding on to. Ми бачимо справжню віру, якої слід триматися. I want to move a couple of millennials down the road to today's time. Я хотів би заглянути в сьогоднішній час. It is important for us to know how people see our faith. Є важливо для нас знати, як люди бачать нашу віру. And especially those who teach your children. І особливо ті, які вчать ваших дітей. Those who write your laws. Ті, які пишуть закони. Those who make up your economy. Ті, які створюють вашу економіку. I think it's kind of wise to see how they see us as Christians. Я думаю, було би мудро бачити, як вони бачать нас як християн. Professor Gray, one of today's top intellectuals. Професор Грей, один із сучасних
високих інтелектуалів. He writes how he sees Christianity. Він пише, як він бачить християнство. And he describes Christianity as a matter of convenience. І він описує християнство як спосіб зручності. He says it costs him nothing. Він каже, ціна нульова. But it sure does have some good points to it. Але в ньому є деякі добрі моменти. He goes on to give an example how this is. І він далі надає приклади, як це є. You see, morality within the Christian framework is essential. Він каже, що мораль в християнському суспільстві є важлива. But it is only practiced when it's convenient for them. Але вона практикується тільки тоді, коли вона є вигідна їм. And he goes on to give an example from another author, a Jewish man who survived the Holocaust. І він продовжує і дає приклад одного єврея, який вижив в Холокості. And he says, what happened was this man, a Jewish man, was raped in one of the concentration camps by a guard. Він каже, що цей єврейський чоловік над ним надругалися в концентраційному таборі. And so, in order for nobody to find out what he had done, this guard took the hat of this prisoner, this Jewish man. І для того, щоб ніхто не здогадався, що цей сторож, якби надзиратель, він зробив для цього ув'язненого. Because you see, the next day they would line up, and if somebody's out of uniform, no questions asked, you get shot. Він взяв шапку цього полоненого, і наступного дня, якщо знаходилось, що хтось знаходиться без своєї форми, то його вбивали. And so what does this Jewish man do? He comes back to his barracks late at night. І цей єврей, він повертається до свого бараку і лягає спати. And he steals a hat from another inmate. І він краде шапку іншого в'язня. Next morning, they all line up. Наступного ранку їх всіх построїли. And this man, that his hat has been stolen, he gets shot. І цей чоловік, в кого вкрали шапку, його вбили. And this man who stole the hat, he lives, survives the Holocaust, and lives to tell this story. І цей чоловік, який вкрав цю шапку, він все-таки вижив цей Голокост і для того, щоб розказати про цю історію. And he says, Dr. Gray says, see, it is a matter of convenience. І доктор Грей каже, бачите, це є спосіб вигідності. It is good when it benefits you. Це є добре, коли воно сприяє вам. It is good when you have been wronged and you want some justice. Це є добре, коли ви зробили щось неправильно і шукаєте справедливості. But when you do wrong, але коли ви робите неправильно, you are willing to compromise. Ви бажаєте піти на компроміс. This is how Christianity is so often viewed from the outside. Це ось як християнство часто споглядається з Non-believers have issue with Christianity being convenient. Невіруючі, вони мають проблему з тим, що християнство являється вигідним. Can it be true? Чи це може бути правдою? Have we really placed our faith, our Christianity on the same level as our vacations? Чи це насправді поставило християнство на такий самий рівень, як наші канікули? If it's convenient, I will do it. Якщо це вигідно, я буду це робити. If it's not convenient, якщо це не вигідно, then I guess I'll live by grace. Тоді, можливо, я буду жити по благодаті. But here these men, Shadrach, Meshach, and Abednego, they're standing before King Nebuchadnezzar. Але ось ці люди, Сидрах, Месах і Авденаго, вони стоять перед царем Навуходоносором. They are not willing to tie their shoe when the music is playing. Oh, just in case. So everybody is going down, I will too. Вони не бажають схилитися, щоб зав'язати свій шнурок на взуті. Oh, I dropped my pen. Might as well pick it up when the music is playing. Просто так, коли якраз грає музика, або я загубив свою ручку і мені треба підняти її в той час. They stood. Вони все-таки стояли. They did not compromise. Вони не пішли на компроміс. Secondly, look at the response they give to the king when asked. Друге, дивіться на відповідь, яку вони дали цареві, коли їх запитали. The king is asking him, and who is the God who will deliver you out of my hands? Цар запитав, хто то є той Бог, який визволить вас із моїх рук? These three young men give no answer.
І цих троє молодих людей, вони не дали відповіді. It's fascinating. Look what they say. Це надзвичайно. Подивіться, що вони сказали. We have no need to answer you in this matter. Нам немає потреби відповідати тобі на це слово. Do you know why? Ви знаєте чому? Because they've had this encounter, they've engaged in the conversation about their faith prior to this. They've engaged in the conversation about their God before. Тому що вони вже розказали про свого Бога до цього. They've made it clear which God they serve. Вони зробили це ясним, якому Богові вони служать. So when the king is asking, he's mocking their God. Тому коли цар питається, він насміхається з їхнього Бога. And they say, we won't give you an answer because you already know. І вони кажуть, ми не дамо тобі відповідь, бо ти вже знаєш. They've already told them about their God. Вони вже розказали йому про свого Бога. It's probably one of the most helpful ways to hold somebody back from stumbling. Це, можливо, одна із самих найкращих речей, щоб to hold somebody back from stumbling. Щоб когось утримувати від спотикання. It's by talking to them. Говорячи до них. Have a conversation. Маючи співбесіду. Engage in the opposition that this world has against Christianity. Включіться. Give an answer for the faith that is in you. Дайте відповідь на віру, яка знаходиться у вас. And thirdly, I want us to notice that these men came as youths to Babylon. І третє, на що я хотів би звернути увагу, що ці люди прийшли як юнаки до Вавилону. They were young. Вони були молодими. And it seems like they were inexperienced. І здається, що вони були без досвіду. And it seemed like that he wanted to get the young people so just in case when they do come to Babylon, they would be brainwashed. І здається так, що він взяв молодих людей просто по тій причині, щоб коли вони прийшли до Вавилону, їм промити мозги. But it was not so. Але так не сталося. Because we realize when we read in the beginning, he chose somebody who already smart, they were already educated. Тому що ми бачимо з самого початку, він вибрав тих, котрі вже були мудрими і вони були освіченими. And they were willing to learn the philosophy of his time. І вони були готові вивчити філософію його часу. And they did it so well that they did it 10 times better than their own people. І вони зробили це так добре, що зробили в 10 разів краще, ніж його власні люди. They weren't willing to compromise. Вони не хотіли піти на компроміс. They were willing to engage in conversation. Вони були готові розпочати співбесіду. And three. І третє. They were unwilling to take down those landmarks that the parents have put up for them. They were unwilling to take down the fences. Вони не хотіли зламати ось ці вікові границі, які батьки поклали для них. Those ancient landmarks. Ці стародавні границі. When they were young, коли вони були молоді, they were taught something very important about their faith. Їх було навчено щось важливе про їхню віру. And when they came to the school in Babylon's palace, і коли вони прийшли до школи у Вавилонському палаці, they knew their faith. Вони знали їх віру. They knew King Babylon's or Nebuchadnezzar's faith. Вони знали віру царя Навуходоносора. Even better than they knew it themselves. Навіть краще, ніж ті знали. But they've never removed those fences that were placed in their hearts when they were young. Але вони ніколи не змістили цих границь, які були поміщені в їхніх серцях, коли вони були молодими. Young people, I want to tell you something. Молоді люди, я хотів би вам дещо сказати. Ancient is not always outdated. Стародавнє – це не завжди устаріле. Ancient does not mean expired. Стародавнє – це не означає, що термін дії закінчився. And ancient does not mean inapplicable today. Стародавнє – це не означає, що його не можна застосовувати сьогодні. Sometimes ancient means priceless. Інколи стародавнє означає безцінне. A priceless truth. Це є безцінна істина. A priceless faith. Це є безцінна віра. It has been tried
It has been tested. Вона була випробувана. And it withstood. І вона устоїть. So next time somebody gives you an ancient truth, тому наступного разу, коли хтось представить вам стародавню істину, treasure it. Цініть неї. Before you write it off as old and useless, перед тим, як ви до неї віднесетеся як до старої і непотрібної, ask yourself this question. Запитайте себе слідуюче питання. Why was it given to me in the first place? Чому вона була дана мені спочатку? I think G.K. Chesterton said it best. G.K. Chesterton said it like this. Before you remove any fence, перед тим, як ви будь-який кордон перемістите, ask yourself, запитайте себе, why was it put up there in the first place? Чому він був там поставлений спочатку? Before you remove any fence, перед тим, як ви заберете будь-який бар'єр, ask yourself, запитайте себе, why was it put up there in the first place? Чому він був поставлений там спочатку? I believe so often our hardships and our issues are derived from this. Я вірю, що часто наші труднощі якраз мають своє походження з цього. We have removed the ancient landmarks of our fathers. Ми перемістили вікову границю наших батьків. I am not talking about culture. Я не говорю про культуру. I am not talking about language. Я не говорю про мову. I am not talking about style. Я не говорю про стиль. I am talking about the faith that our parents received from their parents, handed it over to us. Я говорю про віру, яку наші батьки отримали від їхніх батьків і передали нам. And now it is our job to hold on to that faith. Наша справа триматися цієї віри. I think unfortunately our generation is quick to pass the truth. Я думаю, на жаль, наше покоління є дуже швидке, щоб передати правду, істину. There are three examples we can learn from these three young men. Є три приклади, які ми можемо вивчити від цих трьох молодих людей. There is no compromise. Немає компромісу. They engage in conversation. Вони включилися в розмову. They give answers. Вони дали відповіді. They ask questions. Вони задавали запитання. They defend their faith. Вони захищали свою віру. And three. І третє. They do not take down those ancient walls. Вони не переставляли цих стародавніх стін. See, those ancient walls withstood many kingdoms. Бачите, ці стародавні стіни, вони могли вистояти багато царств. When the Jerusalem walls came crashing down, коли єрусалимські стіни впали, the walls in their hearts stood. Стіни в їхніх серцях стояли. When King Nebuchadnezzar's walls fell down, коли стіни царя Навуходоносора впали, the walls of these three young men stood. Стіни цих трьох молодих людей стояли. When Medes and Persians came in and their walls fell down, коли мідяни і перси прийшли, і їхні стіни впали, their walls stood. Їхні стіни стояли. I believe God wants to use men like Shadrach, Meshach, and Abednego. Я вірю, що Бог хоче використовувати людей таких як Сидрах, Месах і Авденаго. To be a part of His grand narrative, what He is doing. Щоб бути частиною Його великого плану в тому, що Він чинить. So ask Him today. Тому спитайте Його сьогодні. Ask Him today to use you. Попросіть Його сьогодні, щоб Він використовував вас. You know, when Mary was looking for the body of Jesus, коли Марія шукала тіло Ісуса, She was talking to the gardener. Вона розмовляла із садівником. And she said, "Gardener, at least let me have the body." І вона сказала, "Дозволь мені хоча б мати тіло." She was willing to settle for a corpse. Вона була задоволена навіть з того, щоб мати тіло. And she thought she was asking so much. І вона думала, що вона просить про так багато. But in reality, she was asking for so little. Але насправді в реальності вона просила так мало. Embodiment of truth was right there before her. Тому що втілення правди було прямо там перед нею. He stood before and he said, "Mary." Він стояв там і сказав: "Марія." Oh, Равуні. І вона відповіла: "Равуні." My teacher. Учителю мій. I believe God wants those people who ask him to be used. Я вірю, що Бог хоче, щоб ці люди вони просили Його, щоб бути використаними. Help us, God. Допоможи нам, Господь. And God bless you. Amen. Хай Господь благословить тебе самі. Прийнявши участь в ранковому служінні в
спомені смерті Господа Ісуса Христа, думаю, що ми не сумніваємося, що Ісус Христос є Божий Син, і нас багато в церкві. Ранком взагалі, ви знаєте, я навіть поцікавився, вийшов подивитися і в камінний зал, і в хорову кімнату. Було багато нас. Але була одна вечеря, де було тільки 12 учнів. І Христос сам преподавав ту вечеру. І був один, якому Христос говорив. Бо він, не знаю, чи він сумнівався, чи він втратив віру, де він був, з Ісусом ходив, але так сталося. І тому сьогодні звучить слово, і ми будемо слухати про це багато разів. Хто такий Ісус для нас? Брати і сестри, слухаючи Слово Боже і проповіді, я не думаю, що ми живемо в Вавилоні. Хтось каже, що Америка – Вавилон. Хтось каже, що Рим – Вавилон. Хтось стверджує, що Росія – Вавилон. Я б не думав так, але ви знаєте все одно. Приклад дуже вдалий за Сидраха, Місаха і Авдінаго. Де б ми не жили, ну все одно є що берегти. Є що зберігати, брати і сестри. І імена ніхто нам не міняє. Ми маємо свої імена. Правда, діти наші не зберігають імена. Вони називають своїх дітей. Може, мені здається, часом, бо якби, я думаю, якби молилися серйозно і просили Господа, бо часом навіть, ви знаєте, не можна і вимовити. І здавалося б, та воно ж має значення величезне, ім'я наше, як ми названі. Воно має значення. Але я не про це, ми будемо молитися. Господь залишив для нас великі обітниці, дорогі мої. І молоді люди, і ми з ними погоджуємося, що їм тяжко жити. Складно їм жити, звичайно, складно. Попробуйте, хай телефон впаде, селфон на 15 хвилин, щоб його не було біля них. А часом навіть і біля нас. То ми, вроді, втратили незрозуміло, що, де він, де подівся телефон. А раніше, коли ми жили, треба було йти на переговорний пункт, заказати апойтмент, а взавтра прийдете, може поговорити, а може і не поговорити. А сьогодні секунда, і ви вже говорите. Це є і добро, це є і велика складність, дорогі мої брати і сестри. Велика складність і проблема є. Але Слово Господнє залишається однакове на всі часи. І от в тому слові є повне благословіння для молодих людей, для старших і для всіх нас, Церкви Христової. Страх Господній веде до життя. І хто його має, завжди задоволений. Господній страх, де б ти не був, він є нашою охороною. І одна Господня обітниця. Нехай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого. Осель багато. Якщо б не так, я сказав би вам, я йду приготовити для вас місце. Коли піду, приготую вам місце. Знову прийду і прийму вас до себе, щоб де я і ви були. Брати і сестри, кімнати готові. Господь приготовив і скоро прийде для того, щоб взяти свою церкву. Це повинно нас окриляти, це повинно нас надихати, це повинно нас вести до церкви, до служіння. І за нашим Господом вести нас, йти самим і вести своїх дітей. Перед нами молитва, ми будемо молитися. Будемо молитися, буде матеріальне служіння. За потреби, які молилися зранку, і будемо продовжувати молитися. Бо рядом в когось радість, рядом з нами в когось смуток, печаль. Будемо молитися. Хай Господь являє свою милість, нехай кращим способом Його воля виконається в родинах наших друзів, які переживають особливі моменти в своєму житті. Брат Славік з Тамарою будуть повертатися з України на цій неділі. Будемо молитися, щоб Господь благословив їхню зворотню дорогу, беріг і на транспорті, і в повітрі, і у всіх місцях,
Нехай Господь поможе. І ми з вами, як жителі цієї країни, як будь-то й немає, хтось може і взагалі не думає приймати участь в голосуванні. Хтось ревнує за одного, а хтось може за другого. А ми повинні, як Церква Христова, молитися. І, звичайно, говорив сьогодні один проповідник, американець, він сказав свою думку, я не знаю, наскільки це правильно. Голосуйте за того, хто підтримує Ізраїль. А я собі думаю, дуже сильно, не дуже хтось і виразився, щоб підтримує Ізраїль. Я не чув, щоб Трамп особливо виразився, і щоб Хіллари виразилась, що Ізраїль ми будемо підтримувати. У Господа з Ізраїлем свої справи. А нам в цій країні жити. Нехай буде молитва наша до Господа. Господи, ти знаєш, нехай буде твоя воля, нехай церква твоя будується. Треба такі люди, які привели духовний стан країни і її фундаментальні істини на той рівень, де вони були започатковані. Оте нам потрібно, брати і сестри, якщо б Господа ще буде для того час. Я запрошую, ми встанемо і звершимо молитву. Благословено ім'я Твоє, наш Господь. Ми Тобі дякуємо. Ми звеличуємо Твоє ім'я. Ми прославляємо Твою милість. Господи, Ти достойний хвали і слави. Алілуя Тобі. Ти достойний всієї хвали і слави, наш добрий Господь. Дякуємо Тобі за Твою безмірну любов, Господи. Алілуя. Я знаю, що ми з Твоєї волі. Ти, Господи Боже, благословив нас, посилив нас в цьому місці, в цій країні, дарував Твій достаток, дарував благословіння. Тут народилися в нас діти, внуки, і ми благословляємо ім'я Твоє, Отець Небесний. Ми Твоє ім'я, Господи Боже, превозносимо, бо Ти один достойний слави. Ти Творець Вселенної, Ісус, Ти наш Спаситель, Ти наше життя, Ти доля наша, яку підпираєш. Слава Тобі, наш Господь. Дякуємо Тобі. Ти благословив із волі Твоєї, ми, Господи, переселені в цій країні живемо. Ти дарував нам, Господи, достаток і благополуччя, і ми просимо Твого благословіння і волі Твоєї для цієї країни, Господь. Благослови, Спасителю дорогий, Ти знаєш, що потрібно і як краще. Господи, наших друзів в переживаннях і в трудних моментах благослови. Дай Твою відповідь, Господь. Відповідь, яку вони чекають і на яку ми сподіваємося. Нехай Твоя слава явиться в Твоїй церкві, Господи, і в сім'ях Твого народу. Благослови наших друзів, які будуть повертатися з України. Твоєю охороною, милістю Твоєю, Господи, благослови і схорони. Благослови, Господи, наше служіння матеріальне і служіння в продовженні цього вечора. І ім'я Твоє нехай буде благословене Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Твоя плоти, рідну душу мою.
Богу, брати, сестри. Я тут колись стояв, я пам'ятаю, мене благословили, помилилися за мене. Я дуже вдячний вам і благодарю, цей рік був дійсно для мене благословенням і для збудови в моєму житті. Перед тим, як я заспіваю пісню, я хочу поділитися одним свідоцтвом, якщо є час. Окей. Дві минути, постараюсь. Я по роботі був на аварії одній, там одна дівчина, вона 16 років відомо в ній було, і вона попала в аварію. І вона дуже переживала, то вона позвонила своєму брату, і він потім приїхав там і те, що поміг, там, що зробити з машиною, туди-сюди. Я все кінчив, їм поміг, пішов сів назад в машину, і брат до мене підходить на неї і починає зі мною говорити. Він мені дає таку карточку, по-англійськи вона називається Bible Track, як молодіж знає. Це, ну, як карточка, яка допомагає свідчити людям про Бога, там пише план спасіння про Ісуса і все. Я його слухаю, вислуховую з улипкою, і після всього я кажу, ну, дякую, спасіба, я теж віручий, ну, спасіба, що ти мені все це сказав. Ми трошки поговорили з ним, там він мені розказав про його церкву, я йому розказав трохи про вас. І так все пішлося. Чомусь я йому цю карточку назад не віддав, не сказав, лучше, може, комусь другому дай, комусь, може, пригодиться лучше, ніж мені. Ну, я взяв цю карточку, не дуже не задумався, але сказав, я візьму карточку, може, я когось побачу, і якраз йому треба буде ця карточка, я йому дам. То я йому просто так втикнув в карман і забувся про цю карточку і пішов далі по роботі. Через трохи я получаю ще один дзвінок, ще одна аварія на фрівей, заблокірована лінії, поки я доїжджаю, там вже tow trucks на сторону їх якби поставили, то я починаю, ну, з ними говорити, якщо все хорошо, туди-сюди. Я підходжу до того, до виновника аварії, а він, ну, дорослий чоловік за 30 років, і він сидить на passenger seat і просто плаче, крепко плаче, так просто ридає. Я йому питаю, ну, саме хуже не сталося, ніхто не пострадав, все нормально, чого ти плачеш? А він просто каже, ти не знаєш про моє життя, ти зовсім нічого не знаєш. Він просто це дуже багато раз говорив, що він багато в чому провинився, що йому вже за 30, він не має ніякої роботи, що він живе вдома з бабтиками, що він вчора якби поругався на маму і сьогодні їде на батьківській машині і розбив машину, якби цього роду вже все, і вони не хочуть зі мною говорити, не будуть мені давати жити вже вдома, вони не беруть мою трубку, вони, це вже все. І він просто, він сидів і плакав. Я йому в той час не знав, що говорити, бо в мене так часто таке не стається, що люди плачуть. Обично вони, якби, якщо нічого не сталося, то машину можна купити. Я забувся про цю карточку, що я получив, але потім я, ну, роблю мою роботу туди-сюди, що треба робити, і раптом мені якось я згадую, що в мене ця карточка є. Просто Бог мені нагадав, що ця карточка в мене є. І я всіх других вже якби відпустив, всі другі машини, вони могли їхати, то вони поїхали на цих машинах і тільки остався я з ним, ждем tow truck. І просто в мене таке в той час дерзновення було, що треба цьому чоловіку посвідчувати. Бо я бачу, що в нього вже надії нема. Він казав, що він навіть хоче себе вбити. І я навіть не знаю, що цьому чоловіку казати, якщо він хоче себе вбивати. Просто я йому починав якби свідчувати, що я теж несовершений чоловік, так як він, але я маю Бога, я маю Ісуса, що прожив совершенне життя і помер за мене. І тому в мене є ця надія. І я все це
розказав йому, я розказав, що якщо він хоче наладити свої отношення з батьками і з життям, йому треба перше поправити свої отношення з Богом, з Ісусом і примиритися з ним. І потім, навіть, може, його, твої батьки прийдуть до Бога, побачать, яке змінення прийшло в твоєму житті. То... І просто все це йому розказував, він просто плакав і не знав, що робити. Я йому витягую цю карточку і йому кажу, що я тільки що був на аварії, що мені не треба була ця карточка. Я йому не віддав цю карточку, а я взяв цю карточку і сказав йому, що може комусь сьогодні буде треба ця карточка. То я тобі даю цю карточку. Я написав мій номер телефону на цю карточку і віддав йому. І я ще від нього не почув, але я вірю, що Бог зробив свою роботу в той день і може він мені колись позвоне. Я в Лос-Анджелесі не раз часто бував на собранні, де Юра Чилейхода, і там співають одну таку пісню на загальний спів. Вона стара пісня, я думаю, що написана в 1906 році. Я не знаю, чи є перевод чи по-русски, чи українськи. Я би її заспівав по-нашому, але по-англійськи заспіваю. Вона дуже гарно звучить, якби на загальному. То якщо не дуже хорошо соло, то простіть. Fast, he will hold me fast for my
Слава Богу. He will hold me fast. Він буде тримати нас крепко. I love that song too. Мені сподобалась така пісня. If you had to give up everything, якби нам прийшлося віддати все, what would be the one thing you would do it for? За що одне ви б це зробили? I want you to think about that. Я хочу, щоб ви про це подумали. Everything you have, if you have to give it all away, все, що ви маєте, і все віддати, what would you do it for? За що б ви це віддали? Let us open up to the Gospel of Luke. Відкриваємо Євангеліє Луки. Chapter 14. 14 розділ. Verses 25 on down. З 25-го вірша і нижче. Слідкуємо на екрані. Luke 14:25. Луки 14:25. Young people, if you have your phone, just pull it out. Either way you have it, just open up the Bible. Слідкуйте на екрані, аби відкрити Біблію. Now great crowds accompanied him, and he turned and said to them, if anyone comes to me and does not hate his own father and mother and wife and children and brothers and sisters, yes, and even his own life, he cannot be my disciple. Whoever does not bear his own cross and come after me cannot be my disciple. For which of you desiring to build a tower does not first sit down and count the cost, whether he has enough to complete it? Otherwise, when he has laid a foundation and is not able to finish, all who see it will begin to mock him, saying, this man began to build and was not able to finish. Or what king, going out to encounter another king in war, will not sit down first and deliberate whether he is able with 10,000 to meet him who comes against it with 20,000? And if not, while the other one is yet a great way off, he sends a delegation and asks for terms of peace. So therefore, any one of you who does not renounce all that he has, he cannot be my disciple. In verse 34, salt is good, but if salt has lost its taste, how shall its saltiness be restored? It is of no use either for the soil or for the manure pile. It is thrown away. He who has ears to hear, let him hear. In the previous verses 24 and 12 through 24, which we didn't read. В попередніх віршах з 12 по 24, які ми не читали. Jesus spoke a parable about the great banquet. Ісус говорив притчу про багату вечерю. And this section that I just read really follows after that parable. І це, що я прочитав, воно просто слідує або доповнює. I'll summarize the parable. І я просто кажу підсумок цієї притчі. The guests who were invited all agreed to come. Гості, які були запрошені, вони погодились прийти. Yet on the day of the banquet, they all made excuses. Але в день з цього свята вони всі знайшли вибачення не about прийти. About why they couldn't be there anymore. І знайшли причину, чому вони не могли прийти. Going to the party sounded like a great idea. Піти на свято – це ж гарна ідея. After all, who doesn't like parties, right? Кому не подобається піти на якийсь бенкет або святкування? But when they had to give something up to be there. Але коли потрібно було від чогось відказатися, щоб там бути? They were unwilling to do so. Вони не були готові це зробити. And therefore something else had their heart and priority. І тому щось у них було важливіше в їхньому серці, було що пріоритетом. And the three men it talks about. І три чоловіка, про яких говориться тут. One bought land, один купив землю. Another one bought oxen, другий купив скотину. And a third got married. І третій одружився. And so in verse 24, Jesus says, і в 24-му вірші каже Ісус, that none of those, none at all, що ніхто з запрошених, who were invited shall taste at my banquet. Ті, хто були запрошені, не покуштує моєї вечері. And therefore, in verses 25 and down, he begins to explain why. І вже в віршові 25-му і нижче він пояснює чому. And so Jesus is speaking about the cost of being his disciple. І тому Ісус говорить про ціну бути його учнем. About what it takes to be a disciple and a follower of Jesus. Що це значить бути послідувачем і учнем Ісуса Христа? In the very beginning, just to be clear, з самого початку, щоб було ясно,
I want to say that the cost of discipleship, я хочу сказати, що ціна учнівства, and the cost of salvation is not the same thing. І ціна спасіння це не ті самі речі. We need to understand that our salvation was paid for by Jesus. Ми розуміємо, що спасіння було заплачене Ісусом. And it costs you and me nothing. І для нас воно нічого не коштувало. It is a gift. Це є подарок. But when we choose to follow Jesus, але коли ми вибрали слідувати за Ісусом, the cost of following him, ціна слідувати за ним, коштує багато. And so your salvation costs you nothing. І тому спасіння нічого не коштує. But discipleship will cost you але everything. Але учнівство буде коштувати всього. And this is exactly what Jesus wanted to teach. І саме про це Ісус і вчить. And so he begins with family. І він говорить про сім'ю. He says, if you love your family, your kids, він каже, якщо ти любиш свою сім'ю, своїх дітей, your parents, wife, ваших батьків, or a husband, жінку, чоловіка, more than you love me, більше, чим любите мене, you are not worthy to be my disciple. Ви не зможете, ви не достойні бути моїми учнями. This sounds radical. Воно звучить дуже радикально. We love our families. Ми любимо наші сім'ї. But Jesus is saying, if you love them more than me, але Ісус каже, якщо ви їх любите більше, ніж мене, you cannot even be my disciple. Ви не можете бути моїми учнями. You see, your desire to please your family, розумієм, ми хочемо догодити сім'ям, and it'll keep you from being obedient to God. І це буде втримувати нас від послуху Богові. And sooner or later you will face that dilemma. І рано чи пізно ми зустрінемо таку дилему. I know we don't experience this firsthand. Я знаю, що спочатку ми цього ніби не відчуваємо. But there are many believers around the world. Є багато віруючих навкруги всього світу. Who are completely rejected by their families. Яких повністю сім'я відказалась від них. For choosing to follow Jesus. За те, що вони вибрали слідувати за Ісусом. And these people pay a heavy price. І ці люди заплатили велику ціну. They are young people. Молоді люди. They are middle-aged people. They are середнього віку люди. And Jesus saying, if you love them more than me, you cannot be my disciple. Ісус каже, якщо любите їх більше, ніж мене, не можете бути моїми учнями. A very heavy price to pay. Дуже тяжка ціна заплатити. Secondly, друге, Jesus is saying, if you're not willing to carry your own cross, друге, він каже, якщо ви не готові нести свого Христа, that means if you're not willing to suffer for my name, якщо ви не готові страдати за моє ім'я, you cannot be my disciple either. Ви не можете бути моїми учнями. And again, this is something we don't really relate to today. І знову ж таки, це не зовсім ніби має таке відношення до нас сьогодні. But your unwillingness to endure pain. Але наша така неготовність витримувати або терпіти біль. And suffering for Christ. Страдати за Христа. Will reveal who you are. Воно відкриє, ким ми є. And your motive for following him. І наші мотиви слідувати за ним. And people say when the heat gets hot. І люди кажуть, коли жара стає жаркою, people like this will not endure. Люди тоді не витримують. And they quit. І вони просто залишають. And this is something that's not too common for us today. І це щось не є таке дуже актуальне на сьогоднішній день. But there's many people who suffer for the name of Jesus. Але є багато людей, які страдають за ім'я Ісуса. They have chosen to love Jesus. Вони вибрали любити Ісуса. More than themselves. Більше, чим самих себе. And they carry that cross. І вони несуть цей хрест. Jesus also the word of God in 1 Peter. Також слово Боже в 1 Петра teaches us a lesson. Вчить нас урок. That as believers we are ought to suffer. Що ми як християни ми повинні страдати. Very unpopular. Дуже непопулярно. People think that if you become a Christian you will no longer have pain or suffering. Люди думають, як ми стаємо християнами, ми взагалі не маємо ніяких проблем і болі. And somehow God will just kind of protect us from all these things. Бог нас просто буде оберігати від всього цього. But 1 Peter chapter 4. Але 1 Петра 4. Chapter verse 1 says, so then, перший вірш каже, since Christ suffered physical pain, you must arm, that is prepare yourself with the same attitude he had and be ready to suffer too. For you have suffered for if you have suffered physically for Christ, you have finished with sin. We have, having grown up in America, ми виростали в Америці. And I really hope the youth is listening. Я надіюсь, що молодь слухає. Don't know much about suffering for Jesus Christ. Ми не так багато знаємо про страдання за Христа. But there's thousands and thousands of people your age. Але тисячі людей вашого віку. That die every year. Які вмирають кожний рік. For their faith. За свою віру, за їхню These віру. People have taken on that cross. Ці люди взяли свій хрест. And are carrying it. І несуть його. To the very end. До кінця.
That is their love for Jesus. Це і є їхня любов до Ісуса. And thirdly, і третє, Jesus is saying, if you're not willing to renounce all that you have, і третє сказав, якщо ви не відкажетесь від цього, що ви маєте, you cannot be my disciple. Ви не можете бути моїми учнями. And I think this point really rings home for us. І я думаю, що це просто для нас такий, таке нагадування, дзвінок такий. Your mixed priorities, наші перепутані пріоритети, and worldly desires will always fight, і всі світські наші бажання, вони будуть завжди воювати, for your time, за наш час, for your mind, за наш розум, for me, за мене, for myself, за мене самого, and they will ultimately cause you to be unreliable, і вони хочуть, щоб ви були непохитні, ineffective, щоб ви були неефективними і безкорисні як учні. And therefore when you're fighting between the two, і тому коли ви воюєте або вибираєте між двома, you're of no good. Ви тоді не маєте не приносити користі. This is probably the most relevant issue for us today. Це, я думаю, найбільше ближче проблема для нас сьогодні. The opportunities that we have today. Можливості, які в нас є сьогодні. The opportunities for riches. Можливості для багатства. For fame and status. Для слави і якогось статусу. For becoming someone. Стати кимось, бути кимось. These opportunities are endless. Є ці можливості безкінечні. You can just choose one and run after it. Ми можемо просто вибрати і доганяти це. And you just might be successful at that. І ви можете бути мати успіх у цьому. But Jesus is saying, але Ісус каже, that if you're not willing to renounce all of them, якщо ти не готовий відказатися від всього цього, if there's something in your life that you're not willing to let go, якщо є в житті щось, що ти не хочеш відпустити, if there's something in your heart that you love so much, якщо є щось в серці, що ти сильно любиш, that you know you're not willing to part with it, і ти знаєш, що ти не хочеш залишити це, the word of God says you cannot be my disciple. Слово Боже каже, ти не можеш бути моїм учнем. Because you are double-minded. Тому що ти людина з двійним розумом. You have different priorities. У тебе є інші пріоритети. And most likely when it'll get hard. І в більшості, коли буде складно, you might quit. Ти просто можеш здатися. And then Jesus illustrates two examples. Ісус приводить таку ілюстрацію в двох прикладах. About counting up cost. Про те, щоб порахувати розтрати. A builder and a king. Це будівник і цар. And he's telling about both that before a builder begins to build, і він говорить, що перед тим, як будівник буде будувати, he needs to see if he has enough in his wallet to finish it. Йому треба порахувати, чи він має достатньо в кошельку для того, щоб закінчити. In the same case for a king, так само і цареві, who's going to war, який йде на війну, can he defeat another guy that has twice as many soldiers? Чи він може перемогти іншого царя, який має в два рази більше воїнів, чим він? And so we ask ourselves a question. Тому запитуємо себе питання. Can I build this and finish it? Чи я можу будувати і закінчити? And can I go to war and win this battle? Чи я можу іти на війну і перемогти? And if they underestimate the cost, якщо вони недооцінять цю ціну, they will suffer. Вони будуть просто, вони пострадають. Big humility and defeat. З них просто насміються і вони будуть переможеними. And therefore, Jesus is saying the cost of following him, і тому Ісус каже, ціна слідувати за мною, is great. Велика. But the reward, але нагорода, is worth it. Коштує того. And I want to bring our attention. Я хочу звернути нашу увагу. There are so many examples I could bring. Є дуже багато прикладів, які я можу навести. And there's many examples about young people. І багато прикладів про молодих людей. In the Bible and older people. В Біблії про старших людей. But I just want to focus on two. Я хочу звернути увагу на два. And two characters that have left everything. Про двоє людини, які залишили все. To pursue something. Для того, щоб досягнути чогось. The first one is an example of Apostle Paul. Перший це апостол Павло. And let's just open up to Philippians chapter 3. Ми відкриваємо Филиппіан, третій розділ. Verse 7 through 8. 7 і вірш 7 і 8. If we know who Apostle Paul was, якщо ми знаємо, ким був апостол Павло, he was not a rookie junior in school. Він не був like a beginner in school. Таким, ну, в початковій школі. He finished some big time schools. Він закінчив велику школу. He was educated. Він мав освіту.
світу. He was regarded well among the people. Його поважали між людьми. He was a man of his word. Він був людиною слова. He was respected. Його поважали. But here's what he's saying. Але ось що він каже. He had achieved something. Він досягнув щось. But in chapter 3 verse 7 he says. Але в 3-му розділі 7-й вірш він каже. But whatever things were gained to me, those things I have counted as loss. Why? For the sake of knowing Christ. More than that, I count all things to be loss in view of the surpassing value of knowing Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered, underline, he is suffering, the loss of everything, and count them but rubbish, garbage, worthless, so that I may gain Christ. Apostle Paul says, I've had all these things. Апостол Павло каже, я все це мав. I was somebody. Я був кимось. And if he could, he could brag about it. І якби він хотів, він міг би хвалитися цим. But he's saying, I found something much more valuable. Але він каже, я знайшов щось набагато ціннішим. And I'm willing to let go of everything. І я готовий залишити і відказатися від всього. To know the one that для is more того, valuable. Щоб знати того, хто є цінним для And мене. He's saying about the surpassing value. І він каже про переважне. Про те, що перевищує. When something surpassing, it means it's a big distance ahead of something else. Те, що перевищує, це значить, воно набагато вперед іде. Apostle Paul says the value of knowing Jesus. Апостол Павло каже, ціна або цінність знати Ісуса Христа. Surpasses everything I have. Вона перевищує все, що я мав. It surpasses my status. Воно перевищує мій статус. My achievements. Мої досягнення. My money. Мої гроші. My desires. Мої бажання. And I'm willing to give it all away. І я готовий все це віддати, to know Christ. Щоб знати Христа. And then there's another character. І є ще одна людина. In Luke chapter 15. Луки 15 розділ. There was another man. Був інший чоловік, молодий чоловік. Who was willing to give everything away too. Що був готовий віддати все також. And he paid a heavy cost as well. І заплатити ціну. Let us read Luke 15. Читаємо 15 розділ. Chapter 11. Chapter 15, verse 11. And he said, there was a man who had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the share of property that is coming to me. And he divided his property between them. Not many days later, the younger son gathered all he had. He cashed out everything he had and took on a journey into a far country. And there he squandered his property. He spent it all in reckless living. And when he had spent everything, a severe famine arose in that country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to one of the citizens of that country, who sent him into his field to feed the pigs. And he was longing to be fed with the pods that the pigs ate, and no one gave him anything. Here's a young man. Ось молодий чоловік. Who also had a lot of things. Хто також мав багато речей. But he had a different priorities. Але в нього були інші цінності, пріоритети. His priorities were himself. Його пріоритетом був він сам. His life. Його життя. His desires. Його бажання. What he wanted to become. Ким він хотів стати. Being in the father's house was kind of like dumb. Бути в батьківській хаті було нерозумно. All these rules. Всі ці правила. Dad make me work every day. Тато заставляє працювати. Dad, I'm packing my stuff. І тому я складаю свої речі. I can make it by myself. Я можу прожити і сам. And this young man goes out into a land. І цей молодий чоловік іде в землю. And just like other people, he spends it all. І так, як інші люди, він все потратив. In order to have that lifestyle, he had to pay a cost. Для того, щоб мати це життя, яке йому подобалось, йому потрібно було віддати все. And for a time, he enjoyed that life. І на якомусь протязі часу він насолоджувався. He must have been partying. Він мав різні святкування. He having fun. Йому було цікаво. There's no parents around. Не було батьків навкруги нього. He had a time of his life. В нього було просто час для життя. Until the famine came in that land. До того часу, поки прийшов голод. And he ended up poor. І тому, і коли він залишився бідним. A beggar. І попрошайкою. Eating the food the pigs ate. Їв їжу, яку їли свині. You see, when you pay it all. Ви знаєте, коли ми все заплатимо. To follow Jesus. Щоб слідувати за Ісусом. You receive the most valuable gift of all. Ми отримуємо найцінніший подарунок від всіх. And that is Christ. Це є Христос.
peace in this life. Це є мир в цьому житті. And eternal life. І вічне життя. When you pay it all to follow the world. Коли ми платимо все для того, щоб слідувати в цьому за цим світом. To follow my desires. Щоб слідувати свої бажання. My ambitions. Свої амбіції. To attain some sort of fame. Щоб досягнути якоїсь слави, багатства. You receive famine. Тоді приходить голод. And the pig pens. І тоді приходить корито свиняче. Whichever way you go. Якою б дорогою ми не пішли. You will pay a cost. Ми заплатимо ціну. And we need to decide. І ми повинні вирішити. And dear young people. І дорогі молоді люди. Do you want to serve Jesus? Чи хочемо ми служити Богові? Or do you want to be the pig pens? Чи ви хочете бути там біля свиней? Either way you will pay a cost. В любому разі ви заплатите ціну. If you want to follow Jesus, you will pay a heavy cost. Якщо ви хочете слідувати за Ісусом, вам потрібно заплатити велику ціну. А що ви, яке ваше надбання? You gain Christ. Ви будете мати Христа. You gain power. Ви будете мати силу. You gain forgiveness. Прощення. You gain victory over sin. Перемогу над гріхом. And eternal life. І вічне життя. When you give it all away to follow the world. Коли ж ви віддасте все для того, щоб слідувати за цим you світом. You might be happy for a time. Ви будете просто щасливі за час. But then you get hungry. Але потім вас буде голод. Then you get thirsty. Ви будете хотіти пити. And you're miserable. І ви будете просто нещасними. Do you know what made the first Christians so effective? Чи ми знаємо, чому перші християни були такі ефективні? In spreading the gospel to the whole world. І розповсюджували Євангеліє для всього світу? 12 men. 12 чоловік. And the church. І церква. Turned the world upside down. І вона перевернула ніби світ. In a very short amount of time. За дуже короткий період часу. Do you know why Чи and how ми, they чому did that? І як вони це зробили? Number one. Перше. They loved God more than their families and homes. Вони любили Бога більше, ніж свої сім'ї і свої доми. They endured suffering. Вони переносили страждання. And they renounced it all away. І вони відказалися від всього в своєму житті. Do you know why many Christians today are so ineffective? Чи ми знаємо, чому багато християн сьогодні такі неефективні? In spreading the gospel. В розповсюдженні Євангелії, в любові до Ісуса, in і навіть в перемозі над гріхом. Same thing. Те ж саме. They love their families. Вони люблять свої сім'ї, their homes, their comfort, їхні доми, їхній комфорт, more than God. Більше, чим Бога. They complain during pain. І коли приходять біль, вони багато нарікають. And avoid suffering at all cost. І хочуть позбутися страждань любою ціною. They love all they have. Вони люблять те, що вони мають. And they can't imagine themselves without it. І не можуть уявити себе без цього. This is the fundamental difference. Це є фундаментальна різниця. What makes the first church different from us? Що відрізняє першу церкву від нас? But then Jesus is saying also. Але Ісус каже також. Salt is good. Сіль добре. But if salt has lost its taste. Але якщо сіль втратить свою силу. How shall its saltiness be restored? Як можна її виправити? It is of no use for the soil or for the manure pile. Вона ні на землю, ні на гній не потрібна. In other words, Jesus is saying. І з другими словами Ісус каже. You and me are the salt of this world. Я і ви, ми є сіль цього світу. But when we don't stick to how he wants us to live. Але якщо ми не дотримуємось до того, як він хоче, щоб ми жили. Effectiveness. Ми втрачаємо свою силу, свою ефективність, щоб бути сіллю цьому світові. And the judgment to that. І суд для цього. Is it's thrown away. Її просто викидають. Вона безкорисна. It's no good. Вона не потрібна. Not even for the manure pile. Навіть і на гній не потрібна. Today we live in a time. Ми сьогодні живемо в час. In this nation where в цій країні, we are in deep trouble. В яка в великій проблемі. Spiritually and in every sense. Духовно, просто в всьому розумінні цього слова. We have elections coming up. Наближаються вибори. And it's so sad to see how weak the church is. І так просто шкода дивитися, що церква є така слаба. Because if we had truly been disciples of Jesus. Тому що якби ми насправді були учнями Ісуса Христа. We could have added more flavor to this world. Ми б могли додати смак в цей світ. We could have been the salt for these people. Ми б могли бути сіллю для цих людей. But we have fallen in love with our homes. Але ми полюбили свої дома. We complain when it gets hard. Ми нарікаємо, коли тяжко. And we love our stuff. І ми любимо свої речі. And Jesus says in Luke chapter 9. Ісус каже, Луки 9 розділ. Verse 24. 24 вірш. For whoever would save his life will lose it.
But whoever loses his life for my sake will save it. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Dear youth, do you care to know Christ? Молодь, чи ви для вас важливо знати Христа? Do you care to share in his suffering? Чи важливо для вас переносити страждання так, як він? And then share in the power of his resurrection. Для того, щоб поділити і його силу, його воскресіння. You must love him more than anything. Його потрібно любити більше над усе. You must be willing to give let go. Ми повинні відпустити речі. Of sin. Гріх. Of things you love. Речі, які нам подобаються. Of the one thing that you just you're thinking about now. І одна та річ, про яку ви зараз думаєте. What is it? І що це? That you're not willing to let go. Що ви не готові віддати? What is the one thing that you're willing to give everything away just to have it? За що ви готові віддати все для того, щоб мати це одне? Is it Christ? Чи це є Христос? Is it knowing Jesus? Чи це пізнання Ісуса? Is it walking with him? Чи це іти з ним? Do you value knowing him to that extent? Чи ми цінимо пізнання його настільки? Do you value being the salt of the world? Чи ми цінимо тим, щоб бути сіллю для світу? Do you value the great calling of being a disciple of Jesus Christ? Чи ми цінимо тим покликанням бути учнем Ісуса Христа? To be able to let go of everything. Для того і для цього потрібно залишити все. And it, for a conclusion. І на закінчення. Jesus had a parable. Ісус розказав притчу. Of a man who had valued something he had found. Про людину, який знайшов, який цінив те, що він знайшов. He found something so valuable. Він знайшов щось таке цінне. That he said, I'm willing to give everything away for it. І за що він сказав, я готовий віддати все. Let us open to Matthew chapter, chapter 13. 13 розділ. 44, and I'll read it. 44 вірш. The kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field, which a man found and covered up. Then in his joy he goes and sells all that he has and buys that field. Again, the kingdom of heaven is like a merchant in search of a fine pearl, who on finding one pearl of great value, went and sold all that he had and bought it. The pearl, the treasure, цей скарб або ця перлина is Jesus Christ. Це Ісус Христос. It is the kingdom of God. Це є царство Боже. And those who have found value in him, і ті, хто знайшли цінність в цьому, have given everything away. Вони віддали все за це. And they've gained much more than that. І вони набули набагато більше, чим це. Before we pray, перед тим, як ми будемо молитися, dear young people, I call молоді you to люди, prayer. Я закликаю вас до молитви. If you thought of something that you'd give everything away, якщо ви подумали щось, за що ви готові від дати, заплатити ціну. And it was not Jesus Christ. І це не є Ісус Христос. I call you to come to know him. Я закликаю вас пізнати його. You might be young. Можливо, ви молоді. And you bought into the lie the world gives. І можливо, ви купилися на обман, який цей світ вам пропонує. And they say, grow up. І ви думаєте, виросту. Go to school. Піду в школу. Get a career. Отримаю якусь кар'єру, кимось стану. Save up enough money. Збережу багато грошей. Куплю дім. Save a little bit more, buy a boat. Ще збережу гроші, куплю лодку, матиму бізнес. Have a nice family with буду a big house. Буду мати гарну сім'ю з великий дім. But do you realize you might be very useless for God? Але чи розуміємо ми, що ми будемо не корисні для Христа? God doesn't need a lot of people. Ісусові не треба багато людей. He needs a few faithful people. Йому треба декілька вірних людей. He's looking for young people. Він шукає молодих людей. Who are willing to say, I am готовий сказати, я буду. I'm willing to give it all away, Lord. Я хочу віддати все для того, щоб пізнати тебе, щоб говорити про тебе, щоб бути сіллю, щоб поміняти мою сім'ю, щоб поміняти мою школу, і щоб зробити якийсь вплив на цю країну. Богу не треба багато людей, бо йому потрібні вірні люди. Люди. He needs people who can endure suffering. Люди, які можуть переносити страждання. He needs people who are patient. Люди, які можуть терпіти, who love the world, хто не любить світ,
And God will use you. І Бог буде використовувати. God will use you mightily. Бог буде сильно використовувати. He's prepared a big power for you. Він приготував велику силу для тебе. The first church, 12 men. Перша церква, 12 чоловік. І церква ось такого розміру. Вони перевернули весь світ. Do you know why? Чи знаємо ми чому? Because they lived upside down versus us. Тому що вони жили навпаки не так, як живемо ми. God wants to use us, dear church. Церква, Бог хоче використовувати нас. And God is calling many of us. І Бог закликає багатьох з нас. To leave everything behind. Залишити все позаді. Maybe God has been speaking to you. Можливо, Бог говорив до вас. And he told you, I want to use you. І Бог казав, що хоче використати вас. Але ти любиш речі. You love your home. Ти любиш свій дім. You love your family. Ти любиш свою сім'ю. You want to become someone. Ти хочеш кимось стати. You love things of life. Ти любиш речі цього життя. And you keep on choosing between the two. І ти стараєшся вибрати між одним і іншим. Yes, Jesus. А я хочу, щоб ти сказав так, Ісус. I'm willing to let it go. Я згідний віддати все. You will be useless. You will be ineffective. Якщо не готові так сказати, то ми не будемо ефективними. God wants to use young people today. Господь хоче використовувати молодих людей сьогодні. Світ каже, йдіть в школу. Become someone. Станьте кимось. The word of God is saying, leave it all. А Слово Боже каже, залиште все. Прийдіть і слідуйте за мною. І будьте моїм учнем. Can you value Christ so much more? Чи можемо цінити Ісусом настільки? Than what the world values. А не тими цінностями цього світу. If you have a major decision to follow Jesus, якщо ми не зробили рішення, що слідувати за Ісусом, in your young days, і ви ще ваші молоді роки, maybe middle-aged people here, а можливо в середніх роках, or older people, або ж старші люди, maybe God has been calling you too, можливо Господь вас закликає, maybe God has been speaking to your heart, можливо Господь до вашого серця говорить, and saying, can you let go of these things in your heart? І запитує, чи можете ви залишити ці речі, які дорогі для вашого серця? Я хочу використовувати вас. I want to bless your home. Я хочу благословити твій but дім. But you need to let go. Але вам повинно відказатися. I think this prayer is for all of us. Давайте будемо молитись за всіх нас. This prayer is for me, for the ця young молитва people, за мене, за молодих людей і за церкву. Let us rise. Давайте встанемо для молитви. Hallelujah, Господь. Lord, we thank you for your mercy. Слава, Господь, тобі за твою любов, за твою благодать, Ісус, за твою велику любов до кожного із нас. Господь, я дякую тобі за твоє слово, яке є актуальне і сьогодні в наш час. Боже мій, я дякую, що ти не перестаєш промовляти до нас, до своєї церкви, тому що ти любиш нас, ти піклуєшся про нас, тому що ти є з нами. Боже, ну ти бачиш серця наші, ти знаєш, наскільки, Боже, ми прив'язані до цього світу, наскільки ми, молоді люди і взрослі, полюбили світ. І, Боже, тому не можемо бути учениками Твоїми. Боже, ми не ефективні, Господь. Ми не можемо служити, як Ти хочеш, щоб ми служили. Тому що багато чого в житті нашому заважає нам, Господь. Молитва наша, Господь, про себе, Боже, про нашу молодь, Господь, про нашу церкву, Господь. Ми бажаємо, Господь, ми бажаємо служити Тобі, Господь. Ми бажаємо бути церквою, яка буде світлом і солью в цьому світі, Господь. Ми бажаємо, Господь, щоб Ти використовував нас. Боже, щоб люди пізнавали Тебе через життя наше, через служіння наше, Господь, щоб ім'я Твоє славилось в житті нашому, Господь. Боже, я молюсь за молодих людей. Господь, багато з них, Боже, мають рішення бути кимось в світі цьому. Боже мій, і ми всі до чого стремося. Боже, ну Ти приготовив свій план. В Тебе є своя воля. Боже, в Тебе є свій план для нашої молоді, для молодих людей, які готові віддати все і послідувати за Тобою, Ісус. Дай мудрість, Господь. Дай силу, Боже. Дай, Господь, любов до Тебе настільки велику, щоб ми могли, Боже, віддати все і посчитати все за ніщо, щоб пізнавати Тебе, пізнавати силу Твою, Господь. Боже мій, і ходити перед Тобою. Ми бажаємо Тебе, Господь. Ми нуждаємося в Твоїй благодаті. Дай силу, Боже, підніми упавших, Господь. Боже, поверни, Господь, тих, що загубились, Господь. Боже, поверни любов в наші серця до Тебе, наш Бог. Ревні служити Тобі, Господь. Господь, служити Тобі, Боже, щирим серцем, з чистим сумлінням, Господь, любити Тебе в житті нашому більше всіх і більше всього. Ми нуждаємося в Тобі, Господь. Ми дякуємо за Твоє
Твоє Слово. Я дякую, Ісус, що Ти ще даруєш нам можливість, Господь, поправити, Господь, наше життя, поправити наші серця. Твоє Слово каже, що коли сіль не є солью, її викидають. Боже мій, наскільки я не хочу, щоб Ти відкидав нас, щоб, Боже, ми не були посоромлені, Господь, тому що ми були ліниві, тому що ми любили себе і майно своє. Господь, ми хочемо бути солью, ми хочемо бути ефективними. Боже, ми хочемо служити Тобі разом з нашими сім'ями, Боже, разом з нашими домами, Боже, разом з всім, що в нас є, Боже, любити Тебе, служити Тобі, Боже, і слідувати за Тобою. Ми славимо Твоє ім'я, дякуємо Тобі, Боже, благослови, Боже, цю неділю, Боже, перед нами, коли ми підемо в наші роботи, в наші школи, в сім'ях наших, Боже, працюй в серцях наших, нехай цей огонь, який Ти запалив сьогодні, нехай він возростає, нехай любов наша росте до Тебе, Господь, щоб ми могли відректись від всього і послідувати за Тобою. Слава Тобі, Господь! Нехай Твоє ім'я буде прославлене повіки в житті нашому через нас. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Слава Господу, браття і сестри, за благословенний день, який сотворил Господь, за утреннее служение, которое мы имели, и за вечернее служение. Особенно я рад за наших молодых, за их вдохновенные проповедя, которые призывают и нас, и их служить Господу и быть солью. Перед нами, как обычно, дни, которые будут перед нами, в понедельник, служительская беседа, всех братьев-служителей просим прийти на 7 часов. И, как обычно, наше служение. Хотя, обычно, оно звучит как-то нарицательно. Но я считаю это обычно великим благословением Господним. Обычно прийти и в среду на служение. Обычно дождаться и воскресного дня, и столб. Обычно прийти. Это великое благословение, братья и сестры. Потому что, как обычно, ехали люди на работу в Нью-Джерси. Скоростной поезд. И почему-то необычно не остановился. И на всем ходу пошел по этим барьерам. Есть много раненых и даже убитые. Пусть Господь сохранит народ Божий. И Слово Господне говорит так. «Предай Господу путь твой и уповай на Него, и Он совершит». «Покорись Господу». И надейся на Него. Предай и покорись. Предай это доверительное отношение с нашим Господом. На каждый день. Каждый день. Я доверяюсь моему Господу. И покараюсь всему тому, что случится в моей жизни. Потому что я знаю, что все содействует мне как благу. И я призываю этот божественный порядок в вашу и в мою жизнь. И давайте встанем и еще друг друга благословим Словом Господним. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. Еще одно объявление. Будете выходить. Там Микола Сущик приготовил для вас там маленький сюрприз. Кто любит чай ромашка, пожалуйста, можете взять.